В коробку. Біля екскаватора. Де екскаватор? От він. Де в мене екскаватор? Ось. Ну, а ти літачок там. Не ходи по літачкам, вони літати не будуть. Ма, якщо я теж так хочу. Я поки займаюся своїми справами, а ти мене годуєш. Де літачок? Де? Ти що, будемо за до павучка привіт передавати? Ром, павучку привіт передавати. Давай. Отак. І шу! Ну майже. Так, Ром, бери інший літачок. Майже. Ану, на, зайка, на. Ану, давай сам, зайка. Давай сам. Ану, давай. А, молодець, Рома, підкріпився. Давай, літачок. Є! І під літачок хотів підкріпитися. Рома, щоб літачок вище літав, треба більше кашки їсти. Є! Давай сюди до мами, літачок, кидай. Запускай літачок, запускай. До мами запускай. Майже. Папи запустив. Захотів до папи запустити, так? Дивись, біля мами прилетів. Ну не ходи по літачку, будь ласка. Ну він зовсім літати не буде. Саме найкращий літачок був. Був. Він до павучка долетів. Рома. Він просто стоїть на літачку і стрибає. То мені не важливо. Той вже пожмяканий давно. Рома. Давай, павучок. Ану, павучку, при. Трошки не долетів. А кашка долетить до ромашки? Ану, кашка до ромашки. Оце атракціон.